Постійної напруги спорт підтримає тебе 720-й день нашого з вами спротиву, і це означає лише одне: ми ще на один день ближчі до перемоги і до краху імперії, яка на нас напала. Вітаю! Мене звати Арсен Цимбалюк. І найближчу годину проведемо разом у межах марафону на 24-му. спеціального унікального а, ну унікального. Можливо, не дуже креативного, от в моїй особі, в цю секунду конкретно, але точно унікального і неповторного, о, тому що це вам не якийсь там інший марафон, це наш із вами марафон на 24-му, І от власне будемо обговорювати. І далі головні події дня. Передусім цієї ефірної години говоримо про політичні події та їхнє значення. Росія готується до військової конфронтації із заходом впродовж наступного десятиліття. Так вважають у службі зовнішньої розвідки Естонії. На прес-конференції керівник цієї служби зазначив, що така оцінка ґрунтується на планах Росії подвоїти кількість військ, розміщених уздовж кордону з Фінляндією, Естонією, Литвою та Латвією, крім того, колишній президент США Дональд Трамп, який хоче стати наступним майбутнім президентом, продовжує тиснути на Європу і власне вимагати, щоб вони збільшували свої витрати на оборону, в тому числі і на допомогу Україні. Ну, а політичний лідер найбільшої економіки Європи Олаф Шольц, канцлер Німеччини, закликає ту ж таки Європу перейти до великомасштабного виробництва оборонного обладнання, аби Європа могла стримувати успішно стримувати агресорів. Михайло Шейтельман, політтехнолог, долучається до прямого ефіру на 24-му. Пане Михайле, доброго вечора! Вітаю вас і слава Україні. Героям слава, здравствуйте, Добрий вечір. Естонська розвідка говорить про десятиліття, впродовж якого Росія може напасти. А наскільки вам, ну скажімо, видається ймовірною російська агресія проти якоїсь країни НАТО? В тій чи іншій формі, можливо, в активній формі гібридної агресії, на кшталт російської агресії проти України 2014 року. Наскільки ймовірною видається, ну давайте як впродовж 10 років, так і я конкретизую впродовж наступного року двох, як про це нещодавно писало з посиланням на власні джерела і на їхні оцінки видання Більдічені десятілі. Вероятність примерно приблизно 100%. При одном условии, если Путин доживет, и если его режим доживет, мы совершенно в этом не уверены. Потому что, возможно, удастся раньше его сокрушить. Это же вполне себе вариант. Но если будет существовать Российская Федерация с ее нынешней властью, системой власти, неважно даже сейчас лично персонале, то да, 100% Россия нападет на страны НАТО, потому что у них есть план, потому что у них есть план оккупации стран Балтии, у них есть план войны с Финляндией, план с Польшей, никто этих планов не отменял и менять не собирается. Поэтому, да, этот план и рассчитан примерно на, там, мы не знаем, сколько в точности лет, но в масштабах десятилетия, скажем так. Какова вероятность того, что произойдет в этом году? Ну, достаточно велика, как мне кажется. Достаточно велика вероятность того, что это будет зависеть от хода боевых действий, конечно, на нашем фронте, но у, я думаю, что где-нибудь там к лету к осени они наберутся сил и начнут устраивать провокации. они уже начинали все это, просто начинали без применения вооружений. Поэтому это не казалось как бы войной. но давайте вспомним события этой зимы на российско-финской границе. Там э, сотни людей, если не тысячи, граждан Сомали на велосипедах пытались штурмом брать границу Финляндии. Что сделала Финляндия? Так слава богу, что Финляндии хватило на это политической решимости. Она просто полностью закрыла границу между Финляндией и Россией. Uh -huh. Это очень большая и важная граница. В смысле, там было огромное пересечение людей, потому что десятки тысяч россиян живут в Финляндии, там вдоль границы. Прям там целые городки, небольшие, которые состоят только из россиян. Огромное количество, кстати, финнов занимается бизнесом приграничных территориях внутри Российской Федерации. И вот эту границу Тотально полностью закрыли. Россияне не ожидали такого ответа, безусловно. Они-то думали, что сейчас они раскачают там ситуацию. Попытка уже первая была. Пока без оружия. Но дальше все будет то же самое, но уже с применением оружия. Почему бы тем же сомалийцам не пытаться пробить границу уже вооруженным способом? Не обязательно же должна быть российская армия. Это же могут быть сомалийцы. Да еще и с двух сторон. Потому что в Скандинавии проживает 150 тысяч сомалийцев. И они могут сказать, что вот это наша земля, сомалийская земля. Финляндия, так что тут все варианты есть. Это будет постепенно, это не будет полномасштабная агрессия. Вот я вам так скажу: в этом году я даю минимальный процент, вот близкий к нулю, что будет именно полномасштабная военная агрессия против Финляндии, Латвии или Эстонии. Но то ж то буде гібридна агресія, вероят, велика. Ну, у росіян ще до речі є 15 тисяч озброєних непальців. і до речі, трошечки, як мінімум, трошечки, то навчених. Вони в принципі планують їх кидати і кидають у бої проти української армії в м'ясні штурми. Частина з них ясно вже не повернеться, а частина цілком може набратися бойового досвіду і долучитись до тих таки сомалійців, як там офіцери умовні. Так? бойовим досвідом. Ну і при цьому чи е, можемо ми говорити про те, що за вашою оцінкою ця активна фаза гібридної агресії Росії проти е, якоїсь країни НАТО європейської країни вона точно станеться, принаймні, спроба станеться ще до американських виборів і до приходу до влади, можливо Трампа? во первых я зразу прокоментую про щодні пальцев. У мене великі сумніви. я наблюдаю все очень... дуже за всеми абсолютно новостями, которые приходят з Росії. и которые приходят в наши линии фронта. Если бы у них действительно было 15 тысяч подготовленных непальцев, или просто хотя бы нанятых в армию, в российскую мобилизованных непальцев, это где-то бы проскочило. Все-таки в России есть гражданские активисты какие-то, там люди что-то фотографируют, распространяют и так далее. Скорее всего, вот это, масштаб, ну, это, это явление существует, но его масштаб, он в пределах там тысячи человек. И, кстати, данные ФСБ Российской Федерации, которые уже опубликовали там российские сайты, что за весь год прошлый... Границу Росії пересікли одна тисяча граждан Непала всього Да? Ну и потом, представьте, 15 ФСБ, тысяч... Рублей. пане Михайло, это ж можно... И я купить. понимаю, нет, я понимаю, да, да, на все надо делать скидку, да. Но все-таки, если бы это было 15 тысяч на фронте, мы бы их видели физически, вот мы с дронов бы видели, что это толпы не пальцев. Мы этого так сильно-то не наблюдаем. Я... То есть такой Д... процесс идет, но поверить в том, что это прям масштабно, пока мне сложно. Это была бы неуправляемая толпа. Не пальцы не говорят ни на каком языке, россияне не говорят ни на каком языке, кроме русского, как ими управлять, это все достаточно сложно. Ну ладно, это дело не меняет. Я дозвольте буквально одну коротку ремарку щодо вже такої інформаційної гігієни, раз ми почали. Я посилаюся виключно зараз на CNN, яке посилається на непальців, які ходять і в Непалі це зафіксовано. Моляться за своїх полеглих, так так званих і за своїх мобілізованих в Росії. І їхні правозахисники кажуть, якраз таки про цілих 15 тисяч. А щодо того, що вони не на фронті, ну так було кілька кадрів з фронту, буквально кілька, але в основному кажуть, вони зараз під Москвою в таборі. навчаются. Вот понимаете, да, правозащитники, им же тоже нужно получить бюджет, они поэтому тоже... Вот ФСБ преуменьшает цифры, а правозащитники Непала преувеличивают. Там ссылались на бывшего министра иностранных дел Непала. Вот есть факты зафиксированные, по-моему, 7 или 8 убитых непальцев. Это факт. И про это говорил уже действующий министр иностранных дел Непала. И Непал потребовал от России перестать там вербовать граждан. То есть такое явление существует, вопрос в численности. Но это не меняет дело. Почему? Потому что... В, у России есть другие элементы, другие возможности для гибридной агрессии. Вот Лукашенко, например. Кто будет нападать вообще на Латвию? Там, у Латвии есть граница с Белоруссией. У Литвы есть граница с Белоруссией. У Польши граница с Белоруссией. Кто может оттуда напасть? Ну, какие-то люди, которые будут себя идентифицировать, например, как ЧВК «Вагнер». И Лукашенко скажет «Я вообще ни при чем». А вспомните вот эту гибридную агрессию Лукашенко против Польши и Литвы накануне еще нашей войны. Там были тысячи людей, угу. которых привозил Лукашенко пассажирскими самолетами из Ирака и из Сирии. Причем Лукашенко еще и за их счет все это делал. То есть он брал деньги с сирийцев и иракцев. 3, 4 тысячи евро, по-моему, стоила вся эта услуга. Тебя доставляют, из, соответственно, из Багдада в Минск, потом отвозят на границу Литвы и там выбрасывают. Иди через лес дальше вперед, штурмуй границу. Это все было. Поэтому Беларусь пригодится ему для этого всего. Поэтому инструментов у него прям в этом смысле, к сожалению, много. Вот. Поэтому насчет того, что он будет привязываться или не привязываться к выборам в США, ну нет, как раз ему надо сейчас раскачать все так, максимально раскачать так, чтобы когда приходит к власти, ну, например, Трамп или даже не Трамп, а кто-нибудь другой, чтобы не было желания, так сказать, воевать с Россией. Сейчас что пытается сделать Россия всеми силами и через всех своих агентов влияния в Америке? Доказать, что ну, не надо с нами связываться, мы сумасшедшие, психбольные, не связывайтесь с нами. Даже Илон Маск сегодня что сказал? Не связывайтесь с Путиным, он же атомную бомбу шандарахнет. Я, говорит, не путинист и вообще его не люблю, но связываться с ним нельзя, mm -hmm. потому что он все равно там, типа, если он отступит, его убьют. Послушайте, да, риторика Илона Маска. Mm -hmm. Путин не будет сдаваться, потому что иначе его там в России убьют, поэтому давайте не будем ему сопротивляться. Ну, такой вот дух. Поэтому я думаю, что, к сожалению, не только на границах с НАТО мы можем увидеть гибридные события, а можем увидеть и горячую войну, например, на Розмір лінії розмежування між Сєвєрної і Южної Кореєю, спровоцированою росіянами, я маю в виду. Так ну і цікаво, все-таки на вашу думку, як за таких умов поводитиметься той наступний лідер Сполучених Штатів, на яких оглядатимуться ну буквально всі і Південна Корея, і е, всі європейські країни НАТО? Mm. Да, во-первых, это дико сложный вопрос, который не имеет ответа, потому что мы не знаем, кто будет этим лидером. До выборов у нас еще 9 месяцев. За 9 месяцев нужно родить нового президента США или оставить старого. И там большие вопросы и большие проблемы. Вот сегодня были новые рейтинги опубликованы в Америке. И за три месяца, вы знаете, ведь этот самый Байден, у него пока больше, чем у, в смысле, у Трампа больше голосов, чем у Байдена, но это пока не голоса на выборах, это не голоса выборщиков, это просто вот процент американцев готовых проголосовать за того или другого. Но эта разница за месяц сократилась в два раза. Было 6% разрыва, осталось 3% разрыва. То есть Байден сократил отставание от Трампа просто по, по количеству голосов. При этом одновременно там 60% считают, что и Байден, и Трамп слишком старые, чтобы участвовать в выборах. То есть там сейчас катастрофическая какая-то, небывалая, наверное, для Америки ситуация с выборами. И нас могут ждать любые сюрпризы. Вот мы сегодня, я бы не поставил на то, кто будет кандидатом от республиканцев и кто будет кандидатом от демократов. Угу. Просто казалось бы, уже и один, и другой выиграли практически, ну почти выиграли да, свои праймерис. Но я совершенно не уверен, что это так и будет. Все может еще измениться, поэтому сейчас прогнозировать, как поступят те, совершенно невозможно. Надо, что делать сейчас? Можно. Это то, что делает Шольц. Готовится к любому сценарию. Шольц говорит, подождите, мы не должны ориентироваться на США. Да, окей, в США кто-то придет к власти, а мы должны свою европейскую систему безопасности построить, основанную на европейской промышленности. И Шольц вчера что сделал? Открыл новый завод «Рейнметалл» uh -huh. по производству снарядов. Новый вообще, вот они строят к концу года, будет производить 200 тысяч снарядов в год. Шольц это сказал, Макрон сказал то же самое на каких-то своих там выступлениях. Он сказал, я больше не готов терпеть, что у нас оружие производится целый год. Мне, пожалуйста, выдайте оружие прямо сейчас. Ну, остальные наши партнеры, там Польша, Скандинавия, они уже и так, и страны Балтии, они уже и так на все это нацелены. Президент Чехии говорит, у нас есть свободные мощности, давайте производить вооружение. Но Европа, очевидно, вооружается, перестраивается, готовится к этой войне, к войне с Российской Федерацией. Поэтому З однієї сторони, да, нас ужасно тревожит, что будет в Штатах, ми сильно від них зависим, це правда, все. Но Європі зараз надо не ждать, як там произойдет, не ждать у морі погоди, а пытаться вистроїти самостоятельную систему безопасности, як учит, кстати, товариш Трамп, прошу заметить. так точно. Тобто, якщо говорити зараз про протистояння Росія, Європа, ну європейські країни НАТО. То зараз все впирається а в темпи того наскільки швидко вдасться побудувати всі ці заводи, і розгорнути виробництво, і б, в рішучість. Ну зокрема, чи наважиться, якщо Путін наважиться вдарити по якомусь такому заводу, то чи наважиться умовна Німеччина відповідати, чи не так? Ну тут много больше вопросов. Значит, если Россия ударит по заводу такому, то, то Германия без сомнения решится ответить. Тут как раз у меня сомнений нет. Другое дело, что а если вот эти гибридные агрессии, а если Россия не ударит по немецкому заводу, а захватит латвийский город Даугавпилс, решится ли вот тогда э, Германия ответить и вписаться за Латвию? Вот это вопрос или там Швеция решится ли вписаться в эту войну? Теперь по поводу строительства самого э, Самого, самого вот этого военно-промышленного комплекса, тут больше вопросов. Вопрос действительно первый, это сколько там можно построить, за сколько времени. Но это не все. Вопрос, кто готов это финансировать или не готов финансировать. Вот военная помощь Украине нам заявил он Барель, что на этот год, на 1 января это было заявление его, уже запланировано военной помощи 22 миллиарда евро. Это со стороны Евросоюза плюс каждой отдельной страны Евросоюза. 22 миллиарда евро. Но он сказал: еще не все учтены, потому что не все еще страны сказали, сколько они дадут денег. То есть, эта сумма увеличится. Это то, что дают нам на войну европейские страны 22 миллиарда евро. А сколько они себе дают на войну? Вот пока Трамп не начал эту м -м, дискуссию, в 2016 году, будучи президентом, что, дескать, вы, ребята, недостаточно финансируете свою собственную оборону то, по-моему, четыре страны НАТО и европейские, всего четыре, соблюдали обязательство выплачивать 2% ВВП в бюджет военный свой. А сейчас это число уже там, по-моему, порядка 10 или больше стран таких стало все-таки. Но давайте вот сравним потенциал. Тут же простой вопрос. Вот есть Россия, есть Европа. Мы сейчас берем чисто, ну не знаю, возьмем наверное Евросоюз, да, для примера. Без, без Великобритании даже. аж еще отдельная история. Бюджет России... Общий бюджет страны примерно 300 миллиардов долларов, 300 с чем-то миллиардов долларов. Из них на войну они потратят в этом году половину, так или иначе. Там часть военный бюджет 110, плюс часть закрытой статьи бюджета на спецслужбы и так далее, половину на войну из 330 миллиардов. Чем ответит Европа, если ей чем ответить? Объясняю, значит, общий бюджет всех стран Евросоюза, заметьте, не бюджет Евросоюза, за которым там Орбан голосует mm -hmm. и так далее. А сумма бюджетов этих стран это 8 триллионов долларов. Там 300 миллиардов, а здесь 8 триллионов. То есть, как можно посчитать, значит, сколько это там разница, да, ну, то есть 80 разделить на 3, Рублес. да, ну, грубо говоря, там в, в 26-27 раз бюджет Европы больше, чем бюджет России. В 27 раз. Если Европа решит потратить на войну не половину даже своего бюджета, как Россия давайте четверть, например, 2 триллиона долларов, то просто Россию можно ровным слоем будет размазать по одной седьмой части суши. Понимаете? Вот прям всю Россию со всеми заводами, там, городами, неважно, можно в кучу бетонной крошки превратить всю Российскую Федерацию за год-два. Поэтому тут же вопрос, чтобы европейские лидеры смогли объяснить своим гражданам, что нам нужно сейчас потратить на войну не 1% ВВП, как мы раньше тратили, ну, давайте для начала хотя бы 5, что и будет означать 10-15% от бюджета. И тогда картина полностью изменится. И понятно, что промышленников найти, которые построят заводы, не такой большой вопрос. Вопрос, чтобы на все это было гарантированное с гарантией на годы вперед финансирование. И тогда все это поедет, эти сани будут ехать сами. Ну, щодо тих, хто е, точно розмаже Росію в бетонну е, крихту, аби була зброя, е, вийшло перше інтерв'ю нового головнокомандувача збройних сил України Олександра Сирського. Е, цікаво, що вийшло воно в е, німецькому мовникові ЦДФ. Наскільки я пам'ятаю їхній суспільний і точно великий мовник там у Німеччині, і от заявляє, що Україна перейшла від наступальних дій до ведення оборонної операції. Генерал Сирський це все відбувається для того, щоб виснажити противника та завдати йому максимальних втрат. Ну, складно, мабуть, переоцінити значення цих слів, які в перші ж дні після призначення лунають з вуст пана сирського. Складно переоцінити значення для України та українців, особливо зрухувати. Анням тієї пропаганди, яка неслася в останні дні з Росії, але ну цікаво, що чомусь дав саме німецькому виданню це інтерв'ю. Він чи можемо ми говорити про те, що е, зараз? На цьому етапі війни Україна вже усвідомила, що скажімо так: для Європи немає більше такого аргументу найважливішого, що от Україна поки наступає, то ми й даємо гроші. А по коли вона припинила наступати, то ми гроші будемо не будемо давати. Тобто, чи правильно ми розуміємо, що для європейців за останній час той факт, що і Росія їм погрожує, і Трамп їм погрожує в тому числі. Росією для них вже тепер це нарешті визначальне, вони зрозуміли, що відбувається, а не те, як там Україна буде лише свої землі відвоювати. Да, конечно, за год все поменялось вообще в этом смысле. Год назад, когда была вот эта огромная дискуссия по поводу того, какие вооружения нам в принципе дадут, ведь история про выделение танков это как раз год. Ей как раз год. Это мы тогда еще дошли только до танков. Это еще не было ни Storm Shadow, ни скальпов, ни тем более в 16 х только про танки речь шла. Вот это истории год. И год назад это собирался такой Рамштайн, добрые люди, добрые самаритяне, которые выступили в защиту слабых нас, украинцев, да, которые вот страдают от российской агрессии. И все, и об этом только шла речь, чем мы можем помочь несчастным значит, украинцам. Прошел год, и посмотрите на риторику европейских лидеров, просто изменилась вообще полностью. Так как это происходит не за один день. Если бы это произошло за один день, все бы заметили. А это происходит поступательно. Они же бегут, их же много, он же не один человек, да, вот европейский mm -hmm. лидер. А это же целый конгломерат, 27 европейских лидеров, плюс руководство самого Евросоюза. И вот то один выбежит вперед, то второй. Но абсолютно все они движутся в одном направлении к большей эскалации, к большей эскалации конфликта с Россией. Год назад ведь почему сомневались давать танки или нет? А может договоримся, говорили они, а может получится договориться. За год все столько раз услышали Путина, столько раз услышали. Это, так сказать, обывательский зритель услышал впервые в интервью с Карлсоном, а политикеры, они, конечно, слышали весь год и слышали главные ключевые слова Путина. Это наши завоевания, мы их не можем никому отдать. То есть это означает правила Путина, правила жизни Путина, путинской России. Это что теперь вместо международного права есть право сильного. Соответственно, раз так, то как можно иметь отношения с Путиным? Только одним способом быть сильнее Путина. Это в Европе вот сегодня, поняли все, нет такой страны. Ну, мы не будем брать там всерьез Венгрию, которая, кстати, тоже, я думаю, это понимает. Все страны это понимают, что вот это так. Вопрос, насколько какая из стран готова пожертвовать своим комфортом, комфортом собственной жизни ради того, чтобы засучить, засучить рукава и начать производить. Понимаете? Производить танки и пушки сложнее, чем производить тыквенные латы. Это факт, да? И все привыкли, многие, что лучше же я буду тыквенные латы производить, чем танки и пушки. Но, к сожалению, сейчас наступили другие времена. Политические лидеры точно это поняли. Вот знаете, изменение какое интересное, мне кажется. В начале войны, 22 год, в начале полномасштабной войны, Нашим главным союзником в Европе были не президенты, канцлеры и премьер-министры, а были народы Европы. Они увидели по телевизору, что творят россияне, они увидели Бучу, они увидели Мариуполь, они смотрели телевизор тогда, все, все смотрели телевизор. Они были в ужасе, они потребовали от своих руководителей оказать помощь Украине. Тогда вот эти руководители, эти шольцы там и так далее, оказывали помощь Украине, потому что так требовал их избиратель. Они это понимали, что им не простят, если они не будут этого делать. А сейчас эту эстафету приняли сами европейские лидеры. Теперь они уже лидеры этой поддержки, потому что они понимают, и уже сколько из них сказала вслух. Понимаете, лидеры стран Балтии в первый день сказали, что мы следующие после Украины. Если проиграет Украина, Путин нападет на нас. Потом это сказала Польша, Потом Дональд Туск победил на выборах с этим тезисом. Прямо с этим тезисом, что Украина сражается за нас, сказал Дональд Туск. Мы должны быть благодарны каждой украинской матери, потому что кровь проливают украинцы за нас, за поляков, за то, чтобы нам не пришлось воевать. А потом это сказал Шольц. Это сказал Шольц. Ну и дальше уже как бы все. Дальше уже только Франция. Пане Михайле, вот чтобы резюмувати удары по территории России... Західною зброєю поки діє заборона, але як ви кажете, в правильному боці йдуть європейці до ескалації, до того що вони її вже більше, вже менше бояться, ну коли нарешті ми побачимо відповідне рішення, і ми зможемо вгатити по Росії Шедоу і компанією. Значит, во-первых, это решение не будет таким за один день принято, оно будет тоже поступательным. И я скажу, что это движение началось. Рассказываю. Вот Нью-Йорк Таймс, по-моему, написала статью про то, как именно мы используем теперь систему Патриот для поражения самолетов российских. И в частности, это Нью-Йорк Таймс, это, конечно, не официальные политики, но Нью-Йорк Таймс признала, что мы сбивали российские самолеты над территорией Российской Федерации. Это признала Нью-Йорк Таймс. И никто не закричал, вау, как вы могли, как вы посмели. Поэтому нам уже де-факто, де-факто давайте, разрешили использовать наши средства ПВО над Россией, сбивая объекты над Российской Федерацией. Все сказали, да, имеете право. Наземные пока нельзя, воздушные уже можно. По опросам в Польше, кстати, 70% поляков, 70% считают, что польское ПВО должна сбивать ракеты над Украиной. То есть если ракета летит по то в сторону Польши, польское ПВО, то есть патриоты должны стрелять вот туда, над Львовом сбивать ракеты. То есть 70% поляков к этому готовы. Поэтому доберемся и до того, о чем вы говорите. Но тут надо тоже трезветь немножко, в каком смысле. Э -э хочется Storm Shadow использовать против территории России, но их очень мало. Мы, у нас сейчас целей на оккупированных территориях для Storm Shadow сильно больше, чем самих Storm Shadow. Всего англичане построили всего за всю историю одну тысячу ракет StormShade. Французы построили всего 700 ракет скальп. Вообще всего-всего не нам дали, а всего создали. Вот сейчас Макрон заявил, что еще 40 скальпов нам передаст. Так это уже сразу там получается, сколько это, извините, там, процентов, да, от, от всего вообще, что построено, 6 процентов всех ракет. Это за одну партию, а еще до этого передавали. У тому, этот цей станет стане актуальним тоді, коли вони зможуть хотя хоча б десять тисяч таких ракет, в принципі. Они поки їх не произвели. Макрон передасть 40 скальпів, звучить так, знаєте, потужно. Ну і я думаю, що Макрон <на> і та відповідно щось те ж саме отримає е, у відповідь. Коли вже настане час, але це будуть інші скальпи. Ми всі, я думаю, один одного зрозуміли. Пане Михайло, дякую величезно за те, що знайшли час і провели нам таку екскурсію європейськими реаліями і не тільки європейськими. Дякую за те, що долучились, Дякую. Михайло Шейтельман, політехнолог, долучався до прямого ефіру на 24-му. Тепер, ну що ж, дорогі друзі, настав час поговорити про. Те, що відбувається за Паребрікам, про це вже буквально за півхвилини. Але спершу, під час масованого ракетного обстрілу, з 7 лютого ворог застосував для удару по Києву гіперзвукову ракету «Циркон». це таки сталося. Росіяни вдарили по Києву, намагалися вдарити по Києву своєю ракетою. 3 М22 чи то З М22, так чи інакше, вони люблять ці абревіатури, але ще більше вони люблять страшне названня. Це страшне названня мало бути циркон. І от цей циркон а, його збили, виходить. Ну, от власне, про те, що він використовувався, такий висновок зробили в Київському науково-дослідному інституті судових експертиз? Повідомили про це в Київській обласній військовій е, адміністрації. Там опублікували власне відео, яке бачите на своїх екранах. На якому видно різні фрагменти російської ракети на одному з уламків можна побачити маркування ракети, власне, Циркон. Е, заявлено, що це росіянами заявлено, що це перспективна протикорабельна гіперзвукова крилата ракета. Ну а чим же іще? Бити по Києву, де е, повно кораблів, весь Київ в кораблях, е, розумієте, іронію так, і з гіперзвуковою повітряно-реактивною рушійною установкою, яка перебуває на етапі розробки та випробування у Росії. Вона призначена для ураження надводних кораблів противника, оснащених системами протиповітряної оборони. Запускають циркони з універсальних вертикальних пускових установок ЗС-14 на бойових кораблях підводних човнах. І з мобільних берегових ракетних установок, експерти інституту, які працювали з уламками Циркона, зазначили, що росіяни таки перебільшили можливості цієї ракети. Кажуть, ми можемо з упевненістю сказати, що зброя не відповідає заявленим ворогом тактико-технічним характеристикам. Ну і судячи з того, що ми бачили і чули 7 лютого, ця ракета була таки збита. От власне Випробували росіяни цю ракету. Аналога фананіміід. Ну і власне традиційно можемо говорити, що це такий собі аналога в нід. Хорошого в тому, що вони б'ють новими ракетами по Україні, нічого немає. Погане є, погане те, що їм, значить, продають відповідні мікросхеми, чіпи і їхня галузь ракетобудівництва також не стоїть на місці, але з іншого боку, цих ракет, як і кінжалів мало їх ще, скоріш за все, менше, і це такий випробувальний політ по м людному багатомільйонному місту в центрі Європи. Це так от для знову ж таки європейців та американців. Ще один штрих до портрету, чи не настав час надати, хоча б старезні томагавки для того, щоб ввалити нормально вже по цій Москві. А в Москві. Горів авіобудівний завод Міг сталося це на так званому ленінградському проспекті. За попередніми даними, пожежа виникла в цеху, який зараз реконструюється, і прибудований він до чинного корпусу заводу. Бачимо, що горить ну, не весь завод, не вибухає. Там вся Москва є задимлення, але ну слухайте, будь-яке задимлення на заводі Міга у центрі Росії, центрі Москви. Бачите, самі центр зараз. Це ж прекрасно, і навіть якщо це відбувається, ну от в такий спосіб. Білий дим та можливо нового папу хтось обирав, а можливо, і е, хтось диверсію здійснив. Так чи інакше, це все добре, навіть якщо е, там нічого не пошкоджено, психологічний вплив на росіян, які живуть навколо цього заводу, він прекрасний. Це говорить про те, що сьогодні він горить трошечки завтра він загориться вже палатами синім полум'ям. А післязавтра туди прилетять дрони та ракети. Це обов'язково. Останеться ще трошки фактажу за е, власне даними тих, хто повідомляє про пожежу. Сталося загоряння. А це телеграм-канал База, їхня легендарна помика, яка не соромиться. Щоправда, говорити про такі речі. Вони про всі прильоти безпілотників сміливо розповідають. Ну принаймні розповідали раніше, їх потім стали цензурувати. А от про заводи ще розповідають так відкрито і сміливо. Так, от, за даними цієї помики, спалах стався на другому та третьому поверхах будівлі. Причина пожежі встановлюється, площа займання 70 квадратних. Метрів наразі станом на середину дня проводилася евакуація, судячи з усього до кінця дня, вже загасили, тому що вже тоді повідомлялось про те, що їхало кілька пожежних бригад туди і гасили з різних боків. Власне, що таке міг відкрити акціонерне товариство. Російська літаков... літакобудівна перепрошую корпорація Міг це компанія підприємство повного циклу, що об'єднує в собі конструювання, обслуговування і ремонт літаків марки Міг, які ми з вами. Дуже не любимо, якщо вони належать до воєнно-космічних сил Російської Федерації, і дуже любимо, якщо вони належать до збройних сил України. В нас в повітряних силах також є міги. Ну слава Богу, що наскільки розумію, живуть вони автономно і обслуговуються незалежно від цих шизоїдів, які там у Москві керують усім цим на Ленінградському проспекті Москви. Знаходиться значна кількість потужностей, але не всі лише деякі корпуси цього підприємства. Крім того, в Москві в Москві палала і ще одна важлива стратегічна позиція. Називаємо це так: НПЗ Газпром НЕФТІ нафто, е, завод. Жителі завод. Жителів районів Капотня, Маріна і Братєєва. На півдні Москви повідомляли про те, що е, близько пів на третій ночі повідом, е, побачили е, вогняну заграву в небі. Як красиво звучить вогняна заграва. Шкода, що не зняли. Але очевидці стверджували, що на місце також поспішала і швидка, і дві пожежні машини. Інформації про постраждалих е, не о, публікують офіційно. Е, власне. Там також розповідали про планові роботи російські чиновники з посиланням на е, власні. Джерела в цьому, перепрошую, э, російські помийки з посиланням на чиновників, тобто джерела, э, в тому числі і в цьому нафтоприродному заводі, і тих, хто працює в їхньому так званому МЧС. Так от, там були планові роботи зі спалювання э, палива, як стверджували оці от джерела. Але наскільки можна э, вірити цим джерелам? Ну, приблизно на от стільки відсотків. Тому. Э, Власне, висновків передчасних не робимо. Чекаємо, поки про це розкаже наш ГУР, наше СБУ. Як мінімум, з посиланням на власні джерела неофіційні, які ми теж маємо і в СБУ, і в ГУРІ. Ми вам повідомимо про все це, щойно стане відомо офіційно або ну так офіційно, але без посилання на відкрите джерело, така форма. Скажімо, комунікації вибудовуються нашими спецслужбами останніми місяцями, і, власне, зрештою воно все і підтверджується, але лише з часом. Ну і багатодітна родина з п'яти. Людей, включно з трьома дітьми, загинула під час пожежі в дерев'яному домі в будинку в Росії. Це Курганська область на вашому екрані, опалювався цей будинок пічкою, тому що не газифіковано, немає водогону. Ну, власне, такі от хібари в багатьох в мільйонів росіян. Серед тих я не знаю скільки серед них. Тих, у кого взагалі ніколи не було ані палива, ані опалення, ані газу, ані води, водогону. Але точно знаємо, що півтора мільйона росіян цієї зими постраждали від відключення тепла, води і світла. І тут напрошується сам собою висновок. Якби вони... Витрачали вони, Росія, витрачали гроші на проведення опалення, газифікацію, проведення водогонів, а не на війну проти України і про всього цивілізованого світу. Ця б родина могла не загинути. І точно б не загинула наша українська родина з п'ятьох людей, багатодітна родина з трьома дітками під Харковом. Ну, точно б не загинула, якби росіяни дбали про свої. Хібари і про те, щоб витрачати ці гроші на добробут власних людей. Але ж ні, ми пам'ятаємо, з чого все почалося, з того, що Путін не міг допустити, щоб його усунули від корита, маючи такі шалені ресурси, маючи стільки грошей від цієї нафти і газу, не газифікувати свою країну. Значною мірою, достатньою мірою. А стільки красти і а, зробити все для того, щоб крали в сусідній країні під твоїм контролем. Ну, я маю на увазі, і Україну, і Білорусь, і з Грузією вони намагаються те саме зараз робити. Тобто, вони не просто так боялися цих майданів, а тому, що люди вийдуть і скажуть: слухайте, ну проведіть газ, а не, а не крадіть у нас гроші. От власне так і розпочалася спершу гібридна агресія проти України, а потім і повномасштабна агресія проти України. Тим не менше, Україна вже 11-й рік протистоїть цьому і стоїть і далі. Тут е, слава Україні, слава оборонцям України, слава усім тим, хто нас захищає. Тим не менше, от е, мав ще кілька новин, які е, хотів розповісти вам в контексті того наскільки зараз. В росіян погано справи з грішми, але мабуть просто фізично вже не встигну. Просто знаєте, що росіяни ще деградували в усіх абсолютно рейтингах за індексом соціального розвитку вже 76-те місце. Ну і бачимо, власне, бачимо, що більшість цивілізованих країн або залишаються на тому самому місці, як і були, або трошки навіть. Підростаються в Росії, із цим є питання. Індекс цей включає е, якість життя і можливості для самореалізації. Росія падає, ну і хай падає собі далі. Тим не менше, я на цьому зараз детально зупинятися не буду. Я хочу просто наостанок ще одну е, гучну новину, яка охопила е, тимчасово окуповані території, а також всю Росію імперці починають одне з одним гристися. Цього разу ви ні за що не здогадаєтесь, кого погнали в шию навіть ну такі шизануті значною мірою казаки із так званої ДНР Кіркорова. Повстали проти е, Ніскрепнева е, Оці от озброєні. Ряжені, які власне розповідають про духовні скрепи і про те, що вони там їх захищають уже цілих 10 років. А до них тут приїхав Кіркоров, який проти духовних скрєп. Давайте спершу подивимось, як ага, ми не маємо зараз не маємо можливості подивитись, як виступали казаки, але ми маємо можливість показати, що. Відбулося з самим Кіркоровим там на е, цих сценах, поки що цілих, в тимчасово окупованих республіках. Я вважаю, що ця істота здійснила військовий злочин. Я не юрист, мені складно кваліфікувати, але, по-моєму, от уже треба якось да, е, переводити в чи то юридичну площину, чи то не юридичну і. Працювати з цим персонажем, він знахабнів приїхати в тимчасово окуповану Донеччину в ті регіони, які тимчасово окуповані є зараз, це по-моєму вже край. Вони його звідти погнали. Ці казаки розповідають про те, що он на голих вічерінках Пайот, а потом к нам приїжджає. ми проти. Але ясно, що цих казаків ніхто вже не слухав, тому що ну, звізда приїхала з Москви і, от, власне, заспівав він, судячи з усього, перед. Російськими окупантами, що сказав, ну виригнув зі свого власне ротової порожнини, яка багато бачила. У мене є моя страна, уїжджати нікуди не збираюся, Живу здесь, жили, буду жить. У мене є дім, У мене здесь діти. каже Кіркоров. У мене бідрос, папа мой. Поэтому у меня очень важное ощущение тила, которое даете ви, це він сказав перед окупантами. Ну, вони розповідають, що вони там поранені. Але хоч знайте, хочеться вірити, що один раз приїде він, і буде як з тією видаючоюся поетеси російської, яка теж вирішила необережно виступити на тимчасово окупованих територіях Донеччини. Нагадаю. Туди щось прилетіло, судячи з усього, Хай Марс, і оті от поранені окупанти стали або ще більш поранені, або все. Або вони всі відправились на концерт Кобзона. Багато десятків вирішили, але е тоді, е судячи з усього, вони не дотримались режиму інформаційної тиші. А зараз о, цей приїзд Кіркорича. Вони приховували і тому не змогли дістати. Ну просто не знали відповідні служби про те, що такий гість приїхав. Якби знали, я впевнений, що зустріли б теплом. Хочеться вірити, що його спіткає доля особи, яка заслуговує на відповідний прийом і на справедливість. був. впевнений, що Кіркоров зробив дуже багато для вбивства українців останніми роками, а особливо оцим своїм. Приїздом. Що ж, для того, щоб справедливість не стала якнайшвидше, я пропоную. У перейти на сайт фонду 24 за QR-кодом, який зараз побачите, або ж за е, адресою, яка з'явиться в іншому куті екрану червоним кольором, або просто загуглите фонд 24, і буквально за кілька секунд ви зможете за е, опинитися. По перше, на нашому сайті а потім і задонатити ту суму, яка є для вас комфортною. Дякую, що продовжуєте боротися. Дякую, що продовжуєте відновлювати справедливість. Вона обов'язково настане. Рано чи пізно ми обов'язково переможемо. Бережіть себе і слава Україні!